Депутати Сумської міськради проголосували за звернення до Володимира Зеленського. Кишкова інфекція. У Конотопі з'ясовують, на що захворіли 11 учнів училища. Урок знайомства з професіями провели в сумській школі номер 12. Підсумки п'ятниці далі до вашої уваги. Недопущення капітуляції через виконання формули Штайнмайєра. Депутати Сумської міськради на позачерговій сесії проголосували за звернення до президента та парламенту. За словами Олександра Лисенка, вчора він отримав листа за підписами 15 депутатів міськради з вимогою про проведення позачергової сесії. Сесію розпочали з затримкою у майже годину. У залі бракувало депутатів, аби розпочати роботу. Депутатам запропонували два проекти рішень. Перший, писали Дмитро Лантушенко та Володимир Чепік, це звернення до Верховної Ради. Другий – Юлія Левченко, про звернення до президента Зеленського. Після обговорень голови фракцій об'єднали два проекти в одне спільне рішення. Його зміст зачитує Дмитро Амосов. Ми, депутати Сумської міської ради, рішуче заперечуємо спроби через реалізацію так званої формули Штайнмайєра розміняти перспективи української державності на примарний мир ціною приниження країною-агресором, що знову зробить Україну частиною Росії. Звернення підтримали всі присутні 23 депутати. Після цього почались виступи. Дві фракції були відсутні у повному складі – це «Самопоміч» та «Опозиційний блок». Відсутність депутатів останньої її керівник Ігор Перепека прокоментував телефоном. Сесія – це ціла низка мероприятий. Тобто це погоджувальна рада, це зібрання там голів фракцій, і є сесійне засідання. З нами ніхто не погоджував. З нами ніхто не розмовляв, тому ми вважаємо свою присутність на цій сесії. Ми не пацани, яких по щечку збирають. Це не те питання, від якого залежить життєдіяльність нашого міста. Це перше. Друге. Наша фракція в повному составі підтримує підписання даної формули. Тому що ми вважаємо, що це хай і маленький, але крок до миру. За словами Олександра Лисенка, депутатка від «Самопомочі» Ірина Рибальченко подала записку про те, що не може бути присутньою на сесії через відрядження. Телефони керівників фракції «Самопомочі» та її голів міського та обласного партійних осередків не відповідали. Ігор Стільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Ми хотіли дізнатись позицію у питанні ухвалення керівництвом країни рішення погодитись на застосування особливого статусу для тимчасово окупованих окремих територій Донецької та Луганської областей у Центральному офісі політичної партії «Самопоміч». За номером телефону впродовж дня чули таке повідомлення. Всі іміючіся лінії зайняті. Позвоніть позже. 1 жовтня представник тристоронньої контактної групи від України Леонід Кучма підписав листа до представника ОБСЄ в Україні Мартина Сайдика з погодженням надати районам Донецької та Луганської областей, які нині не підконтрольні Україні, особливого статусу. Про наслідки підписання цього листа розповіла телефоном політолог Андріана Костенко. Два президентські виборчі цикли поспіль в Україні проходять під гаслами припинення війни. Тому, як на мене, Володимир Зеленський просто-напросто продовжує курс Петра Порошенка щодо імплементації Мінських угод. І тому підписання Леонідом Кучмою листа, чи так званої формули Штайнмайєра, наразі не веде за собою жодних позитивних або навіть негативних наслідків. Як на мене, це просто певний інструмент, який дозволяє відновити переговори у нормандському форматі. Набагато важливішим і таким на що варто звертати увагу, це зміст норм, які будуть вписані в новий закон про особливий статус Донбасу, а також ті принципи, які будуть прийняті в нормандському форматі. Звернення Сумської міської ради і ті акції, які сьогодні відбуваються по Україні, є теж превентивні заходи, які спрямовані на те, щоб донести
ідею владі, що свої дії варто коригувати із суспільством. Попередній діагноз – харчове отруєння з підозрою на кишкову інфекцію. Такі версії недуги мають лікарі у Конотопі, з якою позавчора до них потрапили 11 студентів місцевого училища. Що могло стати причиною хвороби, дізнавалась Євгенія Токарєва. Зараз в інфекційному відділенні залишається одна студентка училища, 10 хлопців виписали додому під розписку батьків. Останнього підлітка відпустили вранці. Маргарита залишається тут. Вона одна з тих, кого поклали до лікарні 2 жовтня. Розповіла, як усе сталося. Своє обличчя просила не показувати, прізвище не називати. В понеділок ввечері стало зле, а вівторок стало гірше. Одразу всім? Я взагалі думала, що це тільки в мене. Пішла до нашої медсестри, і вона каже, що таке ЧП сталося. Багато других, інших людей в гуртожитку лежить також хворих. Причина може бути багато в чому. Перша причина – це вода з-під крану, а друга – може їжа пропала, не знаю. А що ви їли перед цим і де? В магазині навпроти училища і домашню. Домашня, вроді, була нормальна. Усього сюди потрапили 11 студентів училища. Попередній діагноз – харчове отруєння, говорить завідувачка інфекційним відділенням Зінаїда Антоненко. Чекаємо на результати обстеження, бак посіви, щоб встановити остаточний діагноз і вирішити питання про допуск до навчання. Попередньо там стафілокок. Є у 2 людей. Це попередньо. У Конотопському училищі навчається 406 студентів. У їдальні в середньому харчуються 100 дітей, каже виконуючий обов'язки директора Олександр Федченко. Всі інші, якщо місцеві, вони харчуються вдома. Якщо не місцеві, то безумовно, що діти, на жаль, на сьогоднішній день віддають перевагу дешевій незрозумілої якості продукції, яка продається навколо нашого навчального закладу в торгівельних кіосках. Перевіряли їдальню нашу, взяли всі проби продукції нашої. На сьогоднішній день там готується аналіз. Була ситуація у нас, що перевірялась вода і було рекомендовано санстанцію обмежити доступ дітей до питної води. Ми забезпечили дітей питною водою, бутильованою водою. Для миття рук, кип'ячіння, ця вода була придатна. Кіоски біля училища, де ймовірно купували їжу діти, після вчорашньої перевірки санлікарями зачинили. Там були виявлені невідповідності по безпеці якості харчових продуктів. Дані заклади призупинено на роботу, винесений припис і накладені адміністративні стягнення. По перевірці Вищого навчально-професійно-технічного училища також було виявлено на харчоблокі невідповідності як по гігієнічних вимогам, по санітарним, так і по безпечі якості харчових продуктів. Було невідповідність температурного режиму зберігання продуктів, маркування відсутні продуктів, в неналежному стані було обладнання, холодильне для приготування. Тобто, по даному закладу теж винесений припис і готується матеріал на притягнення керівництва до адміністративної відповідальності. Результати аналізів і кінцевий діагноз хворих дітей будуть відомі у понеділок. Євгенія Токарєва, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Сумщина. Ми зателефонували власниці одного з 2 кіосків, що знаходяться біля училища, Любові Пономаренко. Вона сказала, що припису від Держпродспоживслужби не отримувала. Нас перевірили, у нас нічого, ніяких відклонень нету. Перевірили всю продукцію, перевірили всі накладні, перевірили все на чистоту, на порядок. У нас дітей мало дуже питається, це хтось забіжить. Якусь булочку купить. А в основному вся маса дітей – це на ринках під відкритим небом, де немає ні холодильників, нічого. Тобто ви продовжуєте працювати все як звичайно? Так, да, у нас була і Конотопська, і Сумська, санстанції, держвиконавці, все в порядку.
Оновлену програму «Радник» презентували у Сумському прес-клубі. Порівняно з попередньою, вона розширила кількість напрямків. Нині «Радник» опікуватиметься також ветеранами АТО та дітьми, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Додали й новий напрямок – соціальні послуги у об'єднаних тергромадах. Про кожен із них показали відео з інструкціями та настановами, які мають допомогти в розвитку соціальної згуртованості та отриманні якісних соціальних послуг. На Сумщині три об'єднані тергромади долучилися до цієї програми. Ветеранські простори або будинки ветеранів, яких називають, це найкращий спосіб реадаптуватися до мирного життя. Адже хлопці і дівчата, які повертаються після війни, опиняються в середовищі, яке їм знайоме, яке їх підтримує. В нас це Шосткінська ОТГ, Новослобідська і Тростянецька ОТГ. Ці три ОТГ будуть, ну, власне, так, я буду їх, якщо можна так сказати, керувати, допомагати їм, проводити цю оцінку потреб, бо це, ну, нова така справа. Люди мають це робити, ОТГ мають це робити згідно законодавства, але практично так, ну, дуже складно це робити, бо це, ну, нова історія. Моя задача буде полягати в тому, щоб допомагати їм, власне, проводити цю оцінку потреб, взнавати, які категорії громадян, що проживають на їх території, потребують послуг соціальних, яких саме послуг, де, що, які там напрямки можуть бути, чи треба відкривати якісь нові відділення, установи, чи можна користуватись тими, що є. Скільки людей потенційно можуть стати учасниками програми в об'єднаних громадах, нині невідомо, їх рахуватимуть. Внутрішньопереміщених осіб з Донецької та Луганської областей, а також Криму – понад 11 тисяч. У приймальні голови Новослобідської тергромади Ольги Гаркавенко слухавку по обіді не брали. Голови двох інших ОТГ – Юрій Бова та Микола Нога – про те, що потрапили у цю програму, дізнались від нас. Юрій Бова сказав, що це один із 85 грантових проєктів, в яких вони беруть участь. І аби коментувати його, треба підготуватись. Микола Нога розповів таке. У нас, ну, є спеціальні служби, які ведуть, але я скажу, що у нас достатньо велика кількість і переселенців, і велика кількість учасників АТО. Наші люди активно захищали і захищають нашу Україну на Сході. Тому кількість учасників АТО більше 700. Проєкт «Радник» в Україні реалізується за підтримкою посольства Великої Британії у 20 регіонах України. До цього року працювала програма «Радник» ВПО. Замість вчителя – олімпійський чемпіон, співак або артист. Такі уроки провели сьогодні в Сумській школі номер 12. Представники різних галузей знайомили дітей зі своїми професіями. Ми тут, ну, граємо і зображаємо, ну, якісь емоції, тобто всій командою. Ми будемо показувати емоції за силою картинкою. Тобі цікаво? Так. Чому тобі цікаво? Тому що я дуже люблю виступати на сцені і мені це цікаво. Театральний урок провела для першокласників актриса Тетяна Нянькіна. Вона каже, що такі завдання – звичайне акторське тренування на кожен день. Завмерли! А, завмерли! Не ворушимося! Зараз ми дізнаємося. Так, ви стоїте, а ми… Так, що це, як ви думаєте? Удивлення. Удивлення, здивування! Мені дуже подобається, що школи, вони знаходяться поза рамками якоїсь програми, і саме ця школа, вони придумали таку чудову подію, вони самі її створили. Це викликає моє велике захоплення. У шкільному тирі урок біатлону. Про цей вид спорту розповіла срібна призерка Олімпійських ігор Олена Петрова. Діти отримають подарунки. Вони сьогодні познайомляться з таким видом спорту, як біатлон. Ми дамо їм можливість постріляти. Якщо їм сподобається, то ми чекаємо їх в цьому виді спорту. В этом виде спорта. Когда меня спрашивают, что я чувствовала, какие ощущения были, когда я выиграла эту медаль, и когда я поднималась на этот пьедестал, вы знаете, вот того, что переживает спортсмен, выходя, это просто это неописуемо. Thank you.
нас двоє, видите, яка? Звук дуже голосний, але дуже хочеться спробувати постріляти. Немає такого слова «ні». Треба задати собі ціль і треба йти до неї. І обов'язково ти достигнеш, якщо ти цього хочеш. А тут урок для дівчат. Майстер-клас зі спілкування провела Ксенія Блюмська, автор проєкту «Школярка-панянка». Ми намагалися пояснити язиком жестів один одному якісь поняття, якісь емоції. І вони казали, що це дуже легко, але коли ми спробували, це було не так легко, як здавалося. Це емоція, чувство, так, щоб це чуть швидше просто пішло. І показувай його. На побуту покажи. Волнуєшся? Зараз. Я не знаю, як показати. Угу. Любов показати легко, обнявся, дечко показали, все, покажи це чувство. Я не знаю, як. У тебе є це чувство, коли ти подружка? Да. Попробуй показати. То есть уже чувство позитивное? Я не знаю, как тебе это показать. А если ты подойдешь, ей руку пожмешь? Уважение? Да. Я вважаю, що такі тренінги дуже важливі для дівчат, тому що допомагають зрозуміти, що потрібно розвиватися. Коли ти займаєшся чимось, в тебе немає часу на хвилювання. Ти не так хвилюєшся на навчанні, тому що знаєш, що ввечері тобі потрібно потанцювати, поспівати, і хвилювання просто зникає. Щось повишивати, і хвилювання просто уходить. В акції замість уроку воркшоп взяли участь школярі від 1 до 11 класів, а також 6 тренерів. Вони, по-перше, наближаються до наших дітей і показують, що успіх, він не такий далекий, все залежить від нас, все залежить від того, як ми розвиваємо свої таланти. Це можливість доторкнутися до цієї успішної людини, до її таланти, до таланту, побути поруч і може в майбутньому бути схожим. Акція замість уроку воркшоп у 12-й школі відбувається третій рік поспіль напередодні Дня учителя, який відзначається в першу неділю жовтня. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. І на цьому прощаюся. Гарного вам вечора. Завтра побачимось о 19:00 на Суспільному.